Відтепер Покровськ без перебільшень можна назвати одною з перлин літературного світу. Місцевих талановитих митців слова вже давно знали навіть за межами країни. А відкритий фестиваль-конкурс «Покровський Літфест» став ще однією сходинкою на олімп літераторів. Це тільки перша птичка. Готується ще конкурс театральних студій. Хотілося б, щоб це було все время підтримувалося і набирало, будемо говорити, не тільки темп, а от качество, щоб качество з кожним годом росло, росло і росло. Організатори не стали обмежуватися заходом регіонального масштабу і одразу вийшли на всеукраїнський рівень. Всі учасники, а їх було більше ніж півтори сотні, представляли твори у кількох номінаціях – громадянсько-патріотична, любовна, пейзажна, гумористична, сатирична, духовна лірика, твори для дітей та авторська пісня. Я участвував в п'яти номінаціях. В номінації «Лірика» я отримав третє місце, «Громадянська позиція» – друге місце і «Іронія сатира» – перше місце. Мені завжди хотілося отримати від знаючих людей критичні замечання, їх мнення о моїй роботі. А здесь було дуже представительне журі. З Межівського району ми приїхали, і дуже приємно було, що нас запросили так. І цікаво було, дуже багато знайомств було, дуже цікаві бесіди були. І, ви знаєте, не хотілося, щоб це закінчувалося, хотілося продовження. Серед вже відомих майстрів слова були дебютанти. В творчому об'єднанні «Соцвіття» я всього один рік. І це перший мій фестиваль. Я участвовала в двух номінаціях «Пейзажна і любовна лірика» і «Громадянська». Вот. Зайняла второе место по номінації «Громадянська лірика». Я зайняла третє місце на всеукраїнському фестивалі «Літфест». Це для мене як неосяжна мрія. Нарешті вона здійснилася завдяки Господу, тому що я зайняла саме в номінації «Духовна лірика». В ході зустрічі літератори обговорили успіх проведення фестивалю та творчі плани на майбутнє. Читали власні твори, щоправда, здебільшого на громадянську патріотичну тематику. Всі твори, які зайняли призові місця, будуть найближчим часом опубліковані у збірці, щоб кожен бажаючий зміг долучитись до культурного життя Покровська.